Російські війська завдали ударів по місту Очаків, стріляли з реактивних систем залпового вогню. Люди повертаються до прифронтового села, відновлюють будинки та чекають на розмінування полів. До 20 кілометрів автономним ходом у Миколаєві триває модернізація тролейбуса, пошкодженого російськими обстрілами. В ніч проти 20 квітня російські війська завдали ударів по місту Очаків Очаківської громади, стріляли з реактивних систем залпового вогню. За попередньою інформацією, загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, в день 19 квітня та в ніч проти 20 квітня обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 20 квітня. Особовий склад – близько 184 420 осіб. Танки – 3667 одиниць. Бойові броньовані машини – 7120 одиниць. 2825 артилерійських систем, 539 реактивних систем залпового вогню, 285 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків. 2386 безпілотних літальних апарати, 293 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5707 одиниць. Спеціальна техніка – 332 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Перше судове засідання по суті справи Сергія Городецького відбулося у Центральному районному суді. Його вів суддя Сергій Медюк. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжуємо суд розгляду обвинувального акту за обвинуваченням Городецького Сергія Івановича, який обвинувачений в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статті 436-1, частини 1 статті 111-1 Кримінального кодексу України. Відповідно до обвинувального акту, на початку квітня 2022 року обвинувачений розмістив та закріпив на своїй особистій сторінці в мережі Facebook фотоматеріали з комуністичною символікою, розповів прокурор Захар Вільчак. Окрім цього, чоловік опублікував на своїй сторінці в мережі Facebook допис, де заперечував збройну агресію та окупацію частини території України Росією. Використовуючи на власному мобільному пристрої інстальоване програмне забезпечення діючого умисного свідомо чи протиправні свої дії. Правоположність побачить частини 1 статті 4601 КК України, тобто використання символіки комуністичного, націоналістичного, нацистського, тоталітарного режиму. Крім того, Городець Сергій Іванович обвинувачується в тому, що передбачить частини 1 статті 111 прим., тобто поширення публічних закликів та висловлювання до підтримки рішень та дій держави-агресора до невизначеного кола осіб, які маємо в мережі Інтернет. Сергій Городецький свою провину визнав у повному обсязі. Ви зараз чули, чого вас обвинувачують? Ви свою провину не знаєте? Так. У повному обсязі? Так. Покази суду давати не будуть? Дуже добре показання, тобто нам постійно має перерву, щоб він ще так, щоб позицію. Звісно. За клопотанням захисника для підготовки обвинуваченого до показів у засіданні оголошено перерву. На наступному судовому засіданні, яке відбудеться за рішенням судді 2 травня, допитуватимуть обвинуваченого, свідків та досліджуватимуть письмові докази, повідомив суддя Сергій Медюк. Єлизавета Кротик, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Житель Миколаєва Юрій за однокімнатну квартиру в період опалювального сезону сплачував в середньому 1000 гривень. Говорить, якщо будинок опалювався модульними котельнями, сплачували менше. Я і відділ, і знаю, вони якби давно використовуються, ну, в основному на новостройках, а відношусь, в принципі, положительно. У нас комунікації дуже древні, які постійно рвуть, треба їх постійно чинити. Мобільні котельні попрацювали 1,5 місяці і слугували резервним джерелом теплопостачання, говорить директор обласного комунального підприємства Миколаїв «Облтеплоенерго» Микола Логвінов. При, не дай Бог, пошкодження основного обладнання, пройти нормальний опалювальний сезон та не розморозити систему. При температурі зовнішнього повітря десь біля нуля, ці котельні дозволяють надавати якісну послугу населенню міста Миколаїв. Для економії ми зараз не рахували, вона працювала на агропілеті. Тому от давайте, от наступний сезон буде, ми порахуємо повністю, як получить. Але думаю, що воно точно не дорожче, ніж працювати на газі. Вони швидко монтуються. У них гарне КПД, вони працюють в автоматичному режимі і не потребують людського
ну, вмішательства. Ми зараз пробуємо замовити через грант ну, державного бюджету ще там біля 8 таких котелень, але ми потужніші, тому що ці котельні блоки по 0,5 кілокалорії, а ми хочемо по гігакалорії. І вони будуть вже наступна генерація, це повинна бути мультитопливі. Тобто вони потрібні, вони будуть працювати на всьому, що горить. На будь-які заточені під агропелети. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Дмитра Бездольного, мобільні котельні мінімізували ризики, які могли виникнути через обстріли Російської Федерації по інфраструктурі міста. Їх плюс те, що вони багатопаливні, тобто їх можна не одним видом палива з ними працювати. І, опять же, виходячи з їхнього названня, вони модульні, їх швидко можна перемістити на той чи інший об'єкт, таким чином закриваючи якісь важливі напрями. Загалом опалювальний сезон 2022-2023 років відбувся з мінімальними аваріями, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Нагадаємо, придбання та передача мобільних котелень здійснені в межах проєкту за фінансування уряду Данії із загальним бюджетом понад 18 мільйонів доларів. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви... Пропалювали боржунки вони, двері повибивало, все тут повибивало. Гардероб, там, туди, приход був, ношу, робиться. Тут там приходи були коло хати, то гардероб склався як картонний. Щоб тільки хату дали на гуманітарку продуктами привозять. Привозять. Чоловік пішов. Купить друге жилье дорого дуже. А так потихеньку будемо. Щось діти поможуть, щось самі. Помагають і гуманітарка, і шифер. Дали, ну ще там пару шиферин не вистачає, то десь оцю дадуть, бо ми почали одну сторону перекрили, а в нас ще там трошки то не вистачає. Був сарай, там де зерно в мене було, я його винесла туди на навоз, тому що ми заготавлювали його для худоби, так як ми одноосібники і сіли поле для того, щоб ну, годувати свою скотину і цим кормила свою сім'ю. На даний момент вже все унічтожене, ви самі бачите, ось чоловік, стінка ця вся була завалена снарядами, воно видно теж, що все розбите. Снаряди ось поприлітали, люцерку ми садили ось теж на городі для худоби, яку ми потім косили і кормили її. І в полі так само ми сіяли люцерку. І, ну, виходить, ми всі тут в селі жили із нашої землі і отримували дохід. Життя продовжується. Нам би тільки поля, щоб розмінували, щоб люди зацепилися за землю, бо це наше життя. Хліб вирощувати – це наше життя. Світло проводять, ще залишилися дві вулиці. Торгова є тут підключена трошки, залишилися Миру і Шевченко. А так трошки є світло. Водопостачання у вас, здається, було? Генератором ми воду піднімаємо, привозять нам Первомайка воду, кому треба ще. А так воду бутиліровану привозять, очищену воду привозять. У нас на вулиці Космонавта стоїть спеціальна ємкость, в яку очищену воду люди получають, набирають у баклажки. Гуманітарна ситуація дуже добра, продуктами забезпечені, водою забезпечені люди, хлібом теж забезпечені.
покрывалами, одеялами тоже, которые вы повернулись, люди ось недавно, привезли им постельную белизну. Сегодня уже 135 человек живет. Повернулося в село 135 людей, і на Благодатном 10 чоловік уже живе. Да, і вже повернулися сім'ї з дітками. Многодітні сім'ї повертаються, це дуже радує. Здесь мы делаем примерочные работы для того, чтобы можно было распределить правильно, вот, посчитать количество перемычек и куда они будут, ну, у нас соединяться сами аккумуляторы, я имею в виду. Потому что с этим, чтобы у нас нигде не было перехлёстов. Таких аккумуляторів має бути 160, каже Дмитро Архіпов. Чоловік працює над повною реконструкцією тролейбуса, який був суттєво пошкоджений внаслідок російських обстрілів. Следующее у нас будет это распределение блоков преобразователей на крыше. Но крышу мы будем полностью разбирать, она еще не разобрана. Ну, очень интересная работа. Главное, что она разнообразная, а особенно когда делаешь вот такие вот вещи. Працюють над реконструкцією 7 робітників. З початку 2023 року облаштовують нову систему управління, каже головний інженер комунального підприємства «Миколаївелектротранс» В'ячеслав Кащенюк. Тролейбус будет осуществлен, оснащен динамической подзарядкой, то есть во время, когда он будет идти по троллям нашим, он будет заряжаться аккумулятором, после чего будет опускаться токоприемник, и он будет дальше порядка 20 километров автономным ходом. То есть любой микрорайон, в котором у нас нет электротранспорта на расстоянии 10 километров, грубо говоря, от сетей, мы можем спокойно завозить пасажирів. Тролейбус, як і раніше, матиме низьку підлогу та пандуси, говорить чоловік. В майбутньому транспорт зможе вмістити до 90 пасажирів і матиме 24 посадочних місць. За словами директора комунального підприємства Юрія Сметани, російська агресія ускладнює процес роботи. Багато фірм зараз не працюють, працюють з перебоями. Є так само ж доставка в Україну запасних частин, якихось деталей. Вона також ускладнена відсутністю авіасполучення, морського сполучення. Реконструкцію проводять за рахунок підприємства «Миколаївелектротранс». Тролейбус планують випустити на рейс наприкінці літа 2023 року. Після чого підрахують остаточні витрати. Куди курсуватиме саме автономним ходом, поки вирішується. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.